Доброго дня, свіженький перехід по кавоваркам. Була в мене Юра G80, це J9.3, одне і те саме. Ось тепер до компанії приїхали зліва J9.2 і J9.4. Що смішно, J9.2 2013 рік, J9.4 2012 рік. Схоже, що Юри J9 серії випускались одночасно, а не як. Я так вважав, що спочатку 9, потім 9.2, 9.3 і 9.4. Ні, в них рік майже однаковий. Ну, так, трохи дивненько. Потім до готових мілі 63.00 і 61.00. Верніше, це 63, 61. Це 14 рік, це 15 рік. Гарний стан, готові до продажу. Ціна 14 тисяч, що в тої, що в тої. А в 63-й трохи більший пробіг, ну, тому і ціна плюс-мінус однакова. От, додам. Це 63.50, 17-й рік, гарний стан, гарна машинка. Ця така буде трохи більше коштувати, це десь буде 1018. По юркам 9.2 буде коштувати 1012-500, 9.4 буде коштувати десь 17-500. Також Юра C60, це така бюджетненька Юра, можна сказати, але там фірмовий заварний блок, який подарує вам усі переваги дорогих лінійок компанії Юра, ну, звичайно, без фірмових функцій, але при цьому заварник фірмовий, закладка велика, каву будете робити класно і коштує недорого. Я думаю, десь коло 6500 десь буде її ціна. Так. Ну і залишається також весь вибір кавоварок, як і був. Мілітки CI, Юри Мікро, Нівони 520 з різними назвами, цифрами. Ну, повний асортимент. Міліта Бестро, Делонгіки, на будь-який смак. Якщо щось цікаве, пишіть, проконсультую. Якщо щось цікаве з цього нового переходу, теж можна замовляти, писати побажання, і ця кавомашинка буде вас чекати. Вони ще не обслужені, тобто можна, ще є час залишити її для себе. Кавомашинки гарні, будуть оці повністю перебрані, всі інші вже готові. А так, якщо щось зацікавило, пишіть. Дякую за увагу, до побачення.